Пірсик лежить, відпочиває, перед тим поганяв. Мене він поцарапав своїми іграми. Саме цікаве, от ми йому купували цих миш... мишенят, оцих маленьких, таких, там по 30-27 по гривень. Штук 8. Ні одної нема. Є тільки ось ця, Оце це я йому положив. Оце його любима. Яку він нікуди не, не заносить. Грається на нього, але не заносить. А малих тих пір'ями, там жовта, чорна, червона, синя, зелена, так мишенята оцих, ні одної нема. Все обшукали, все обрили. Нема де він їх ховає. Куди ти мишей Ховаєш, десь складірує їх? що? Ці пір'ями всі. Бо це щось так не грається, видно, надоїла в ньому. А тими малими кидався тут, розкидувався, брав в зуби прям, підкидував їх лапами. Куди мишенят подівав Пісик? Робить вид, що стомився? Да. Стомився, малий. Да. Мішені, чувствую, ми потім десь колись знайдемо такий склад мишей. Да? Давай, вітання, передавай всім. Пушистий животик. Це кусочка.